Червону скрипку Страдиварі слухали пасажири у Харківському аеропорту. Сюди прилетіла американська скрипалька Елізабет Піткерн. Інструмент називають червоним, бо вкритий він яскравим покриттям. За легендою, майстер додав до лаку кров загиблої дружини. Як звучить містична скрипка, чули мої колеги. Американська скрипалька Елізабет Піткерн заходить до зала прильотів міжнародних рейсів у Харківському аеропорту. В руках сріблястий футляр з червоною скрипкою Страдіварі. Музикантка визнає, стомилася, бо хоч і летіла бізнес-класом, та ні на хвильку не заплющила очей. Подорожуючи зі скрипкою, я купую в літаку окреме місце поруч. Та це жарт. Як і будь-який інший інструмент, скрипку беруть у ручну поклажу. Тож я стерегла її, очей не зводила, спати не можна. Елізабет показує інструмент прямо в залі литовища. Як каже, митники були приголомшені самозначним числом у декларації. Інструмент застрахований на ще більшу суму – кілька мільйонів доларів. Цю скрипку 30 років тому жінці подарував дідусь. Інструмент купив на аукціоні Крісті. У 1990 році вона коштувала понад 3 мільйони доларів. Це був найдорожчий інструмент серед скрипок Страдіварі у світі. Відтоді його ніхто не продавав. Він завжди був в одних руках. Сьогодні ця скрипка коштує значно дорожче. Хвилини на налаштуванні, в залі лунають перші звуки. Ця скрипка просто сама грає. Слухачі аплодують, деяких звучання червоної скрипки зворушує до сліз. Я дуже рада, що я посмотрела. Жалко, що мало, але от так от живьом, дуже близько. Ой, ну да, впечатление на всю жизнь. И вот когда я узнала, что будет живая скрипка Страдивари, что можно вот буквально на расстоянии вытянутой руки посмотреть скрипку, которая несколько сотен лет, это, в общем-то, для меня это большое событие в моей жизни. У Харкові Елізабет Піткерн візьме участь у благодійному концерті. Скрипалька багато подорожує, шукає по світу талановиту молодь. Визнає, приїхати в Україну було нелегко. Вона до останнього сумнівалася, не тому, що вона не хотіла брати участь у концерті, тому що це католицьке Різдво. Для них це дуже велике свято. І вона пообіцяла мамі, що 25 грудня вона обов'язково буде вдома за святковим столом. Тому таке маленьке диво у нас вже відбулося. Від сьогодні в Елізабет починаються репетиції з молодіжним симфонічним оркестром. Харків'яни почують скрипку Страдіварі вже у понеділок на концерті. Кошти від продажу квитків підуть на закупівлю обладнання для Богодухівського дитячого будинку-інтернату. Магда Крея, Світлана Шапкєра, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер», Харків.